Кожен з нас має голос, але не кожен має відвагу, щоб ним скористатися. Не кожен голос чути. Інколи його заглушують упередження, інколи його ігнорує система, інколи його пригнічує власний страх. Є люди, чия повсякденність виглядає зовсім інакше. Боротьба починається зранку, з бордюру, з бюрократії, з байдужості, але найбільше боротьба із самотністю. Вони не шукають жалю, не хочуть співчуття. Вони хочуть лише одного – щоб їхній голос мав значення. Цей фільм про тих, повз кого ми часто проходимо, не сказавши ні слова. Про тих, кому набридло бути іншими. Про тих, хто щодня будує своє життя. Доброго дня вам. Доброго. Я хотіла, щоб ви для початку мені представилися, ваше ім'я, прізвище і чи ви студент. Так, мене звати Шпак Андрій, я студент другого курсу спеціальність парамедик. Я з Донецької області, з Краматорського району, місто Дружківка. Взагалі з дуже такого важкого напрямку, так, бойових дій України. Трохи. Не трохи, я хочу, щоб ви трохи розповіли, для того, щоб люди взагалі усвідомлювали, що відбувається там. Зараз це місто доволі часто потерпає від і ракетних обстрілів, і шахеди туди також періодично літають. В нас і були і касетні обстріли. Зараз вже по деревах нависають дрони, і є фотографії навіть, як просто люди ходять, а вони валяються на тротуарі. Дуже багато по деревах оптоволокна, бо вже долітають і FPV, багато на дорогах згорілих машин стоїть. В моєму районі там перед магазинами прилітає. Також в будинки, на жаль, теж прилітає. Про такі страшні речі так спокійно говорите? Я прожив там 2 роки з початку повномасштабного вторгнення. Якщо чесно, навіть, на жаль, трохи звик. Це все бачити, чути. У нас порівняно з Донецькою місцевістю доволі рельєфне місто. І в нас є частини пагорбів і частини ям. В наше місто ніби як в ямі знаходиться. І я пам'ятаю, як ми з військовими стоїмо і бачимо, як поля перед Краматорськом обстрілюють касетами. І всі спокійно стоять, ніхто ані руш. Це дуже небезпечно, касетні обстріли. Так, також є і мінно-вибухова загроза. У нас якраз на нерозірваній касеті, можна сказати, легенда міста підірвалася, коли ходила, просто гуляла понад річкою. Це такий дід, він в минулому був тренер волейбольної команди, його все місто знало. Він такий дядечка на позитиві, постійно дуже круто грав в теніс, на роликах катався, навіть для своїх років дуже круто це робив. Але, на жаль, таке стається. І люди, я так зрозуміла, що цю реальність прийняли, так? Так. Люди, незважаючи навіть на те, що палають машини, літають FPV, все одно займаються своїми справами, ходять по магазинах, щось на городах роблять, на роботу ходять. Тобто життя ще там є. Є. І Донецька область, як і Луганська – це степові краї, де все відкрите, де нема лісів, і дуже важко від цього всього захищатися, ховатися. Так. Скажіть мені, будь ласка, ви 2-й рік навчаєтеся тут. Ви вибирали Тернопіль свідомо? Так, я спочатку хотів взагалі стати патанатомом і спочатку орієнтувався на Київ. А потім через
низку обставин я дізнався про спеціальність парамедик, почав про це більше дізнаватись, зрозумів, ну і побачив, що в Тернополі, по-перше, започаткували цю спеціальність, і, по-друге, тут дуже гарна база для навчання. Ну і сам університет теж доволі привабливий, тому я, коли обирав вже орієнтуючись на спеціальність, я без вагань обрав Тернопільський. Ну так, парамедики це була ідея, до речі, вашого завкафедри Арсена Так. Арсеновича. Дуже давно, і це ще з 2005 року. Він говорив, що нас очікує війна з Росією. Він відстояв збереження військової кафедри, і він від того часу дуже педалював саме, от, щоб у нас були парамедики, вчилися. Ті люди, які вміють зберегти життя на початкових етапах, коли щось трапилося. Тобто, я думаю, що вас прилаштовує, вас трошки так муштрують, так? Ну так, трохи, але по справі. Так має бути. Ну, це навчальний процес і для парамедиків. Парамедики мають мати таку кваліфікацію, щоб в стресових обставинах, там, де треба швидко думати, приймати рішення і діяти. Ситуація у вашому, там, звідки ви родом, катастрофічна. Але з іншого боку, обрання спеціальності парамедика може дати вам той такий міцний ґрунт стресостійкості, так? Ну, так. В принципі, я якраз і обирав цю спеціальність. Ну, по-перше, такі люди потрібні країні, потрібні такі спеціалісти. Ну і більш якраз потяг до цього напрямку екстреної медицини мене більше якраз влаштовує. Ну, це така у вас буде робота нон-стоп. Так, З постійними викликами не просто фізичними, а викликами щодо порятунку життя. так, такі теж будуть і мають бути, але як навчилися, як наші чудові викладачі нас навчили, то мусимо. Угу. І розкажіть, будь ласка, як ви адаптувалися до Тернополя? Я в Тернополі добре оселився в гуртожитку. Мене тут все влаштовує, гарне місто. Перший раз, коли я приїхав, я одразу ж пішов в наш парк біля озера, погуляв, сподобалося. Потім познайомилися вже із сусідами, із іншими людьми, парамедиками в гуртожитку теж познайомилися. Нормальні в нас стосунки з друзями, гарно спілкуємося, відчувається підтримка. Якщо їх треба підтримати, теж вони це відчувають. Є ще так, з Донецької області, хто живе в гуртожитку і навчається тут? Так, у мене, наприклад, на поверсі є хлопець з Луганської області, то ми іноді спілкуємося так. Але переважно більше з друзями, якими більше подружився. Хоча з ним також ми спілкуємося, гарні стосунки маємо. Він одразу впізнав, що я з Донецької області, бо в мене є кепка і там є патч з прапором Донецької області. І він одразу зрозумів, що я звідти. То ми так якраз і познайомилися. Ну і по вимові чути. Трохи. Так, але з Тернопіль, тобто і тернопільчани є, так? Так, в мене, наприклад, декілька одногрупників з Тернополя або з Тернопільської області. Гарно спілкуємося з одногрупниками, гарно проводимо час, як і на парах, так можемо і після пар знаходимо час. Зараз навіть плануємо вихід на ті ж самі шашлики. Треба теж іноді відпочивати та й з групою проводити час вже
не в навчальному процесі, а так більше в такому спокійній обстановці. Ну, у вас є викладачі, які з 2014 року допомагали нашим військовим якраз на Сході, які можуть і досвід передати. Тобто маєте гарних наставників тут. Так, ми це помітили. Вони багато передають досвіду і навчають саме вже не як з книжки, а вже на власному прикладі, на власних діях і власному досвіді. Скажіть, будь ласка, з родиною стосунки підтримуєте спілкування? Так, звісно, в мене батьки вже не там. Я з ними на той момент, що це перед вступом було спочатку на момент 10 класу переїхав в Хмельницьку область, а потім переїхали вже в село в Вінницькій області, де зараз вони досі перебувають там. В селі, так? Так. Вінницьке. Їм вдалося там адаптуватися. Так. А де саме? Це Барський район, Угу. вже Жмеринський, Угу. село Міжлісся. Угу. Зрозуміло. Так. То ви маєте можливість і поїхати до них? Так, періодично бачимось. Також в мене, в принципі, є родичі з Тернопільської області, тут на півдні, Борщівський район. Угу. То теж з бабусею спілкуюся звідси і періодично їжджу. О, це чудово, Тому таке. прекрасно. А з Краматорська ви з кимось підтримуєте, да? Так. Насправді, мій друг, який вже там був, він минулого року виїхав, зараз в Німеччині. Бо знайшли себе там, вже він навіть планує там залишатись, бо йому там сподобалося. А звідси виїхав і нікуди було родичів десь в центрі або на заході в них не було, тому вони То вже іншим евакуйовувалися повністю. Скажіть, будь ласка, оця зміна місця проживання, бо це завжди для людини важко, коли ви відриваєтеся від свого рідного міста, від коріння. Як ви це пережили? В мене спочатку був трохи супротив, не дуже то й хотілося, тому що мені моє місто рідне доволі подобається, навіть дуже сильно. Типу, я досі, коли дивлюся на ці фотографії, я тут ходив, я тут додому вертався, я так зі школи або в школу ходив. А зараз, треба щось змінювати, бо обставини так складаються. На початку трохи навіть важко було, але рідні допомагали, які з Тернопільської області, вони також підтримували. Також сусіди в тих вже містах і селах теж приймають, стосунки гарні маємо з ними. Якщо їм треба допомога, ми їм допоможемо. Якщо нам треба, вони з радістю теж це зроблять. Так що, в принципі, люди допомагають адаптуватися. Тобто оцей людський фактор і комунікація, він є важливий в адаптації, так? Чи у вас є якісь побажання, що можна покращити в Тернополі, що би ви хотіли додати для того, щоб людям, таким як ви, студентам, було легше адаптуватися до цих змін, бо це нелегкі зміни? Так, нелегкі, але мене, в принципі, все влаштувало, як сталося, як я тут опинився, як адаптувався на всіх етапах адаптації. В принципі, мене все влаштовувало, як і друзі, так і... Не зустрічалися з негативом, так? Ні, все добре.
Максимум можуть бути якісь такі жарти на етнічному рівні, але без якоїсь токсичності. Можуть згадувати якісь стереотипи з кожної області, але це на рівні жартів, але без токсичності, що ніхто від цього не потерпає. Дуже вам дякую за цю розмову. Дякую за вашу відвертість і бажаю вам успіхів. Я не знаю, як буде в майбутньому, так? Але бажаю вам адаптуватися в тому місці, де вас приймуть добре, де вам буде комфортно максимально і реалізуватися максимально. Дякую. Дякую вам.